бабка Катя і бабка Майя. Вони старенькі, веселі, як ми приїжджаємо. Радіють, сміються. Бабуся мені рідна, живе з нами. А років я не знаю скільки, багато її років. Вона готує смачно, ми в жмурки граємося. Помагаю мити посуд. Моя бабуся хороша, лагідна, рідна моя бабуся. Мого тата, мама. Бабка грається тільки з братиком. Баба Саша, мама мого тата. Моїй бабусі 100 років. Хороша, вона мені все допомагає, слухає мене, малюнки дарує. Я їй ж даю ще цукерки, теж дає мені вона цукерки. Бабуся, я читав казочки, книжки, читав бабусі. У мене геть дві бабусі. Бабка Валя просто живе от в скибині, от, не знаю скільки років. Якісь там іграшки, а друга бабуся живе через трасу. Мама моєї мами хороша. Мою бабусю звати Аня. Вона мама моєї мами. Ми любимо з бабусею гратися.